Минуло декілька днів тому, 2 роки, як Сашка було вбито, розстріляно безбожно, безкарно на Майдані, а 23 лютого, 2 роки тому, ми його ховали. Я почну не тільки з цього, що я бачив, як він загинув, як він вже був мертвий, знайшли його. Почну з цього, що він був дуже порядною людиною, дуже такою правдивою, принциповою. Принциповим християнином і добрим таким гідним громадянином. І я впевнений, якби йому зараз ось він встав, і би йому прийшлося ще раз померти саме за це, за що він помер на Майдані, він би без вагання, з цього, що знаю його я. Порядочний, добрий чоловік, і ідейний, світлий, відчував потребу в бутті там саме на Майдані, тому що знав, що це вирішується справа честі, гідності людського буття, християнського, українського, громадянського. А відносно цього, як так, в дійсності, це було десь біля 10 годин ранку. Досить такий навантажений, важкий час. Здавалося, що це кінець світу, але водночас, так як в цій одній з пісень, не знаю автора, що лишились до кінця ті, хто був готовий життя віддати. І це відчувалося. Страху не було. Був тільки такий запекле бажання, що якщо ти не повернешся, щоб справа була доведена до кінця. І це гріло. Душу це надихало жити і не втікати, не боятися. І справді, я його вже зніс один з моїх з наших побратимів, Віктор, з місця події, бо я втратив його, коли він побіг вперед. Він мав хоча курточку різнокольорову, перепрошую. Але 2 рази впавши, перекрутившись в сажу, в дим болото, і дим досить був високої густини, його я втратив. Пізніше, коли його розстріляли, сам момент я не бачив. Побачив вже, коли його зносять. Я вже почав, коли подзвонили, почав шукати. Дійсно, я натрапив ще по дорозі на раненого Василя Ксенина. І побачив Сашу вже розстріляного. Він вже був, звичайно, мертвий, але дуже теплий. Дістав я його телефон з курточки, яка промокла була кров'ю. Весь такий згустках. Я його повитирав в себе. І першим, кому подзвонив, це дружині, яка була підписана Манюня чи Кіцюня, по-моєму, так. Я зрозумів, що може бути Кіцюня в чоловіка, тільки жінка. Подзвонив, вона кричала: «Ні, це не може бути». Ну і почали ми його ще занесли в головну пошту, головне відділення пошти. Там його я роздягнув, побачив, у нього були 3 рани великі. В живіт, пряме в серце попадання і в нога. Ну і це різні видно ці, але серцеве поранення це було снайперське таке чітке. І він завжди довго, я завжди це згадую, мав відкриті очі. Я так закрив йому ці очі. Ну всіх дуже багато, практично переважно більше всіх розстріляних бачив, і ви бачили на фотографіях наяву, хто у них були ангельські лиці. Дуже чисті, в духовному розумінні, хоча були замащені, вимащені в сажу, в болото, пісок, їх тягнули кроваві, але вони були дуже умиротворені, такі світлі лики їхні. Такий мій спогад про Сашка. Ну, звичайно, ми не знали, що робити з ним. Ми ще не знали, що Януковича немає. Ми боялись віддавати тіла, тому що вони пропадали, а з іншого боку так вести, ви знаєте, наскільки в той час би могло бути кримінальною і страшною відповідальністю, що хто його вбив, де він пропав. Коли ми вже знали пізніше, що Януковича не стало, що Беркут втік, всю подію ми почали відслідковувати, ми вже тоді зрозуміли, що легше здихнули. Уявляєте собі, тіла пропадали, його віддавати в морг, це означає пропаде. Вести так, де його дівати, щоб це була велика дилема, така велике число вбитих, і що з ними робити. Кожен там із своїх палаток, своїх друзів, хто куди міг, той туди там збирали, ви бачили.
одні під козацьким готелем, другі тут біля глобуса, треті були там в головному відділенні пошти, як я вже сказав, в різних місцях, щось 4 чи 5 різних таких місць, де їх зносили.